Іван Кричевський, з нами експерт Defense Express, уже на прямому зв'язку є. Кажемо вам доброго вечора та слава Україні. Я вам кажу доброго вечора, Георгій. Пане Іван, давайте розпочнемо, зокрема, і ваш інформаційний портал від вашої організації сьогодні аналізував про цей вранішній ракетний удар. Він був масований. Він був незвичний за своїми наслідками, тому що за великим рахунком про ці наслідки ми знаємо лише от ті статистичні викладки про кількість ракет збитих, не збитих, та й те ми розуміємо, що зараз уже не все протиповітряні сили розповідають, аби не здавати, де потужна протиповітряна оборона. Знову ж таки, ці ракети, які десь впродовж, не знаю, чи вірити телеграм-каналам моніторинговим, хвилин 35 літали над Волинню, над Тернопільщиною, над Львівщиною. В нас там повідомляв голова Львівської військової адміністрації Максим Козицький, що зараз ракети будуть у Львові. Потім вони звернули на Франківщину, десь полетіли на Закарпаття. Врешті, наскільки я розумію, їх збили. Що ви побачили в цьому вранішньому російському ударі? Чи вони міняють якусь свою стратегію? Або ж ми підсилюємося? Знову ж таки, поляки вже вдруге підняли свої винищувачі для захисту своєї території від російських ракет. Це також, очевидно, хороший знак. Я би не сказав, бо те, що поляки підняли винищувачі для захисту своєї території, це хороший знак. Вони, знаєте, як вам сказати, по мотивам тої історії, коли під час цієї нової кампанії ударів до них там залетіла ракета, на кілька хвилин і вилетіла. Ну, знаєте, їхні місцеві експерти, якщо перекладати з експертної мови на зрозумілу, вони знайшли тисячу і одну причину, чому вони не змогли збити ракету і чому в них дарують лапки. Літаків дозаправників не вистачає, власних літаків радіолокаційного дозору не вистачає, і вони взагалі бідні, нещасні, досі на режимі мирного часу. Ну, тобто це не можна вважати, що там от НАТО таке от вирішило підставити, скажімо так, свої от, там, типу, як нас там, знаєте, дружні плечі і тому подібне. Це, скоріше, польські окремі генерали, ну, якось от бояться, що з ними розправляться приблизно, як тоді Горбачов розправлявся із радянськими генералами, які пропустили Матіу Саруста. Ну, вважайте, що от поляків просто приблизно така сама ситуація. Ніхто за нас списуватися не буде, грубо кажучи, і збивати, наприклад, наші ракети в повітряному просторі теж. Та, в принципі, зважаючи на рівні... Це така мрія усіх львів'ян, та? Щоб нам трошки допомагала і протиповітряна оборона Польщі. Ну, так, знаєте, говорять в громадському транспорті. Станом просто на зараз, скажімо так, ну, по-перше, наші льотчики просто будуть першими, хто будуть нам збивати F-16, ну явно з F-16 крилаті ракети. На по-друге, поляків протиповітряна оборона так от прикрити по Кракову і Варшаву. Про Львів можна навіть не мріяти. Якщо говорити про більш такі от прикладному сенсі, ну взагалі-то, по-перше, не дорічте говорити стратегія в тому, як росіяни проводять удари. Стратегія – це в них, яких вони цілей досягають. А вони на цей раз, на жаль, хочуть зробити так, щоб в нас не було власних оборонних спроможностей на 2024 рік. Зокрема, ну, в плані здатності щось виготовляти. У нас же ж якісь елементи промисловості, вони розосереджені по всій території України. Відповідно, ну знаєте, навіть якщо от комусь здається емпірично, що десь він там розуміє, де протиповітряна оборона сильніша, а де слабша, ну це взагалі-то, ну, може бути хибне уявлення, де стоїть слабше, де і гірше. Тому що, ну, давайте поставимо питання по-простому так. Вся протиповітряна оборона, вона на колесах, вона на самохідному шосі, вона може переміщатися, тому що стояти на місці для протиповітряної оборони – це гарантована смерть. Тим більше, як можемо побачити у цьому списку від повітряних сил, є 6 ракет, які взагалі-то призначені саме для придушення засобів протиповітряної оборони. Оці Х-59 і Х-31. Тому от чому так не багато збито? Ну, по-перше, як ви дуже теж справедливо зауважили, ці Х-101 вони вміють маневрувати занадто активно. А перехоплення на те воно і є, називається перехоплення, що треба вираховувати точку, де цю ракету можна збити. Ну, відповідно, навіть 7 із 12 дозвукових крилатих ракет – це дуже гарний результат. Те, що стосується кінжалів Х-47, М2 і збитих Х-22, то тут треба просто розуміти таку історію. Кінжали збивати вдавалося ж, очевидно, на самих таких крайніх етапах їхнього польоту, буквально останні кілька секунд. Очевидно, вони перелітали по траєкторії, ну так, щоб їх не можна було збити. Приводу Х-22, які, в принципі, не те, що летять зі швидкістю 5000 км на годину, у тому 45 градусів, там говорити навіть не доводиться. Тому
В даному випадку можна сказати навіть так, що зважаючи на той арсенал, який росіяни вивалили, от особливо західні області нашої країни, вони можуть видихати ще більш спокійніше, чим той рівень загроз, який росіяни хотіли принести. Пане Іване, ви раніше казали про те, що ось такі масовані атаки Російської Федерації, вони можуть продовжитися аж до весни. Чи означає це, що в них там, ну, вже стільки, ну, багато ракет, що вони далі їх продовжують робити, вони в них не завершуються? Як вони, як їм це вдається? Ну, так от вдається. Чомусь ми всі дружно подумали, що санкції працюють, як, вибачте, в тому радянському анекдоті. Товариш прапорщик, остановіть поїзд, поїзд на місці стоїть разу. А чомусь я так подумав, що якщо от Білий Дім оголосив санкції, наступного дня росіяни кури не несуть і молоко, і труби порвало бонусом, не кажучи вже про те, що там от все, зупинилися всі їхні заводи. Ну, на жаль, це так не працює. Тому що, ну, по-перше, цикл виробництва двигунів, спецметалів і там спецматеріалів під корпус, в них є свої. Не кажучи вже про вибухові речовини, які там, ну, боєголовку закладати. Якщо говорити про комп'ютери, ну, то росіян на ракетах стоять, ну, можна сказати так, дуже... Ну, не те, що примітивні, ну, скажімо так, простенькі. Комп'ютери розробки початку 1990-х років серії «Багети Зеря». Ну, вважайте, щось типу перших мобільних телефонів по рівню складності. Очевидно, що це настільки прості, називаємо так, з відкритою архітектурою комп'ютери, що туди може стати будь-який чіп. Тому що можна пригадати, що перші Х-101, які наше ППО збивало над Україною в травні 2022 року, які там потім вивчали спеціалісти головного управління розвідки, там була взагалі радянська електроніка виробництва Мінського заводу якогось, 70-х років. Відповідно, він там будь-який чіп знайдений десь там на смітнику в Китаї, він уже, знаєте, прям цілий технологічний прогрес вперед. От тому якось так і працює, що санкції, вони в нормальному режимі, ну, спрямовані на те, щоб росіяни не могли робити ракети рівні, як там складності, як Томагавк, які там, взагалі, виробництва півсотні на рік. Але, ну, росіяни не ставлять собі робити складні ракети, як Томагавк. Вони ставлять собі за цілі робити, ну, такі от ракети, як робив Радянський Союз. От приблизно Х-55 не такі, якби, складні. Тому от в них отак от і виходить, що вони дозвукові крилаті ракети роблять, аеробалістичні ракети роблять. І, в принципі, навіть мають можливості переробляти Х-22 в плані начинки на більш новіші версії Х-32. Ну, тому що ефективність санкцій явно була направлена не туди. Ну і взагалі оця вся історія з надією, що росіяни не будуть мати ракет. В той же момент ми розуміємо, що хусити мають ракети, Хамас має ракети, Хезбола має ракети. Тобто це взагалі невизнані держави, які не мають ні з ким ніяких торгівельних відносин і точно не мають, ну там, я думаю, і в якихось маленьких відсотках, 5-відсоткових чи 10-відсоткових можливостей, ті, які є на території Російської Федерації, так чи інакше. Це також треба розуміти. Але вони мають і ракети, і безпілотники, і багато чого. Пане Іван, питання стосовно лінії фронту, тому що десь можна зараз так, якщо аналізувати інформаційний простір, говорити, що кількість повідомлень про ситуацію навколо Авдіївки, навколо Куп'янського напрямку, ну, вона зменшилася, тому що немає там суттєвих змін, і якщо там ще 2 місяці тому багато хто там уже в паніці чи не відраховував дні або тижні до того, коли росіяни зможуть захопити Авдіївку, ну зараз точно такого напруження там немає. Справді немає? Чи це отакий, ну просто відчуття від інформаційного зрізу? Тому що зараз багато говориться про ракети, багато говориться про міжнародні перемовини. Що на фронтах? Там ситуація вже не така гостра, якою вона була, наприклад, на початку грудня чи у листопаді, коли росіяни атакували безперервно. Ну, це скоріше просто, називаємо так, викривлення інформаційного зрізу, тому що можна далеко не ходити, знаєте, з якимись зайвими підтвердженнями, а просто відкрити навіть вечірні зведення Генштабу, і там ми, на жаль, побачимо стабільно гарячу ситуацію, коли там Авдіївський напрямок, він стабільно перший за кількістю атак, можемо хіба що побачити варіативність, як росіяни намагаються там або з північного флангу давити там, де в районі виходить через Степове, а Авдіївський Коксохім намагатися перекотитися, скажімо так, під житлові квартали, ну, або намагатися дивити, або коли росіяни намагаються більше дивити на південному флангу. Далі, якщо, звісно, є ще така специфічна ситуація, коли росіяни явно зосередили тепер свої зусилля на двох пріоритетних, як вони для себе визначили, напрямках, тобто Авдіївський і Маріїнський.
Там, звісно, під Мар'їнський результат, на Мар'їнському напрямку в них результатів як таких відчутних географічних нема. Але сам факт показово, що вони вирішили зосередити зусилля на двох напрямках на сході України, а на інших вести активність, назвемо так, за остаточним принципом. Тобто, це не означає, що вони забирають звідти війська. Скоріше, що вони там дають своїм кадровим військам відпочити. Плюс ще одна історія, яка явно в відкритому доступі прочитується. З рубрики «Хто вміє читати крізь рядки, він її прочитає», просто якось вона не була артикульована на відкритому, на такому офіційному рівні. От росіяни, називаємо так, це фактично пішло на реінкарнацію структури полка Вагнер, тобто не в тому сенсі, що це там знову там присвоювати саме бренд, десь там відкопувати Пригожина, як в них там ці некрофільські традиції. Скоріше просто створити якесь от велике або масив от цих військ з найманців, або навіть те, що, здається, Сирський на днях навіть фіксував, що таки вже використовується цей так званий добровольчий штурмовий корпус у боях під Бахмутом росіянами. І це в росіян така метода, щоб за рахунок найманців, яких не сильно їм вкода, зекономити кадрові війська, щоб от там намагатися їх відновити під там наступи в лютому або влітку цього року. Тому наскільки в них ця історія, скажімо так, з реінкарнацією ЧВК Вагнер вийде, це, звісно, питання відкрите, але те, що вони намагаються повторити цю історію, яка для них була успішна, це теж от проблема, яку варто озвучити і зафіксувати, тому що виходить так, що вони намагаються економити ресурси для більш масштабних наступальних дій. Скажіть, будь ласка, якщо говорити про наступний рік, тому що там багато, таких малюють сценаріїв стосовно того, що росіяни будуть намагатися починати наступати на Харків, на Дніпро, і вже через рік, у 25-му, там Більд про це писав, ці операції стануть можливими. Як ви оцінюєте такі повідомлення, якщо ми розуміємо, що там, умовно, на Мар'їнському напрямку, на Авдіївському напрямку, абсолютно не співставні за розмірами та фронти, вони так довго і дуже часто безуспішно намагаються атакувати. Ми взагалі маємо звертати увагу на такі прогнози, чи це все ж певні лякалки, і швидше вони навіть для колективного Заходу, аніж для України, яка вже другий рік живе в умовах повномасштабного вторгнення Російської Федерації? Знаєте, тут хочеться відповісти по-простому. Давайте ми доживемо для початку 2025 року, щоб там далі якось перевіряти, як такий собі Юліан Рьовки, який думає, що він знає, як воювати з Збройним силам краще за командування Збройних сил, якось перевірити його правдивість, його публікації. Щодо лякавок, тут ми знаходимося зараз в дуже небезпечній ситуації, тому то, знаєте, тут не те, що на публікації західних змін на їхню тональність треба звертати увагу, а в першу чергу треба буде звертати увагу на те, як ми самі оцінюємо ситуацію, тому що є важливий концептуальний момент. Орієнтовно десь з квітня-травня 2022 року, один із важливих там параметрів, за яким відбуваються події в нашій війні, це є, скажімо так, очікування того, що росіяни проведуть якийсь генеральний наступ, на результаті якого вони отримують якісь територіальні здобутки, і відповідно це їм начебто створить умови для нав'язування нам якихось незручних для нас, називаємо так, промовних позицій. Тому що, грубо кажучи, навіть те, що по поточній лінії, як вони там реалії на землі, судячи по соціологічним опитуванням, для нас є несприйнятливим. Є різні, скажімо так, варіанти розвитку подій щодо того, як можуть відбуватися події навіть на якихось локальних ділянках, наприклад, той самий Мар'їнський, тому що є багато наших глядачів, які пропускають, що росіяни зможуть в лютому там масштабувати дії і зробити ривок звідти на Вугледар. І це для нас буде неприємна ситуація. Щодо того, що там на Авдіївському напрямку все стабілізувалось, я би не став би стверджувати. Більш того, нам треба ця оцінка, яку висловлював головнокомандувач ЗСУ Залужний на першій своїй поки що єдиній прес-конференції, щодо того, що там десь Авдіївку ще десь 2-3 місяці можна буде утримувати, а далі доведеться теж приймати з нашої сторони, можливо, непросте рішення. Там треба буде готовими до того, що нашим військам, для того, щоб зайняти більш зручні робочі для оборони, треба буде відтягуватися значно. І хто знає, як це буде сприйнято в нашій громадській думці, як це буде коментуватися в першу чергу нашими там опініонмейкерами і тому подібне. І це все, як це все може накластися на явні прояви внутрішньополітичної кризи, яка в нас тліє вже кілька тижнів чи навіть місяців. Ось на що треба буде звертати увагу, розуміти, на що можуть накладатися різні там песимістичні західні сценарії, озвучені в ЗМІ, і власне, що нам з цим всім робити. Щодо
в принципі, там західні ЗМІ щось пишуть. Тут ще треба звернути увагу на такий парадокс. Ну, от ми, звісно, скільки завгодно тут можемо розповідати про те, як там західні експерти помилилися щодо оцінок нашої стійкості в перші тижні війни і тому подібне. Ну, є жодна проблема. Ці всі західні експерти, вони успішно продовжують цю створчу діяльність, причому визнаючи, що, ну, знаєте, ми тоді просто, ну, в сенсі напередодні вторгнення РФ Україну, просто ми стежили за сильними сторонами російської армії, ми не стежили за слабкими сторонами, а здатності Збройних сил України ми не відслідковуємо. Але от парадокс. Наскільки пригадують західних дослідницьких центрів, сильні та слабкі сторони Збройних сил України, армії РФ, відслідковує хіба що Британський інститут, цей Королівський інститут об'єднаних досліджень. Русі єдиний. Але він і то, скажімо так, виступає з доповідями раз півроку. А так, щоб на Заході та експертів, які розкажуть, що все погано, росіяни на нас зараз переможуть, і це, щоб стало настільки переконливо, щоб це зайшло в наш інформаційний простір, на жаль, цього вистачає. Так чи що там за прикладами ходити? Є інститут вивчення війни, щодо якого там постійно питають, а прокоментуйте, будь ласка, а чомусь ніхто не звертається до самого інституту вивчення війни? Що це за такий анонімний колектив авторів? Ну чомусь от їхні оцінки беруться, в тому числі негативні, за основу. Одразу починають стверджувати, що на віру. Десь там вони прочитали російський телеграм, що російські воєнкори заявили, що там десь от наші війська начебто відступають. І все, це все понеслося інформаційний простір. Ми самі собі іноді в інформаційному плані стріляємо в ногу.